Велика пожежа у центрі Дніпропетровська. Вогнем охоплено схил балки в районі перехрестя вулиць Чернишевського, Гоголя. За попередніми даними, загоряння сталося близько 2 години дня. Окрім дерев, палають старий нежитловий будинок і прибудови. Не виключається, що все почалось зі сміття. Рятувальники ДСНС заливають водою прилеглі до осередка пожежі житлові будинки і гаражі. Довелось перекрити рух на кількох вулицях. Держслужба з надзвичайних ситуацій інформує про відсутність жертв і постраждалих. Втім, остаточні дані будуть після локалізації і ліквідації пожежі.